Володь, дивись, я хочу зразу розпочати з заяви президента. Все ж таки людина, яка формує уряд, державну політику, і тут він заявляє: ніхто навіть не може уявити, наскільки важкою буде зима. Це заява Зеленського. На тлі витоків інформації про те, що енергосистема України геть не готова до зими, і час і гроші витратили незрозуміло на що, на тлі того, що уряд частково відправили у відставку через те, що не готова Україна до зими, і тепер буде легко сказати: дивіться, от ми не встигли, просто нам не дали. А наступні, які прийшли, скажуть, що ми не встигли, бо нас запізно призначили. То скажи, будь ласка, чи не дається тобі, що оце це попередження, це спроба зняти з себе відповідальність? Тим більше, що тиждень тому Чмут вже заявив, що українцям потрібно буде виїжджати з міст до сіл або за кордон. То до чого треба готуватися українцям, і що ще може встигнути зробити уряд? Бо остання новина, яку я дізнався, це нові призначені люди в, скажімо так, в енергоатомі, в Нафтогазі і інше, кажуть, що ого, треба з квартир переїжджати негайно за міські будинки, бо там буде власне опалення. Якщо люди, від яких залежить це, так говорять, то до чого дійсно треба готуватися українцям? Дивися, я вважаю, що Володимир Олександрович в класичній манері просто намагається зняти з себе відповідальність. Ну от я ж попереджав, що зима буде жахлива. От вона відбулася, вони не слухали. Полетять якісь там голови. Насправді, і, до речі, може бути ще момент такий, що він знову нагнітає ситуацію перед якимись мирними переговорами, і просто щоб підняти такий психічний чи психологічний градус суспільства до максимуму, то у нас були постійні напади з Білорусі, то в нас були там проблеми з іншими історіями. Тепер, бачите, проблема з енергетикою, яка очевидна, бо створена не лише Путіним, але й його друзями Міндічем, Шурмою і деякими іншими сотоварищами, так, вже відставленими. По тому, якою буде зима, ну, мені теж багато хто з фахівців каже, що вона буде вкрай складна, і такої ще зими не було, але все залежить так само від температурного режиму. Тобто від якогось певного степеня везіння. Та. Якщо вона буде мега холодна, це одна історія. Якщо ми раптом попадемо в цей ефект Ель-Ніньо, та, і проповземо там в нульових або плюсових температурах, то ще можемо якось перейти цю всю історію. Хоча загалом, ти знаєш, мені здається, що Володимир Олександрович зараз сприйняв якусь іншу релігію, там чи буддизм, чи щось інше, бо то я чую від нього заяви, що ну от немає антибалістики в Україні, значить, отак треба страждати. Хоча елементарно було запитатися свого другого Штілермана: друже, а де наша балістика за ті мільярди, що ми тобі заплатили? Чи що відбувається з ракетами ППО? Це, до речі, теж так, ну, м'яко кажучи, всі там Федорова вішають на стінку в вигляді образу, але це питання було так само і його, як міністра оборони, дістати будь-якими шляхами ці ракети ПАК-3. Я не знаю, чи він міг діяти методами Ізраїлю, їхніх воїн другої половини ХХ століття, коли вони викрадали зброю та зі складів. Бо тут точно так би це не вдалося зробити. Але трошки активнішим бути можна було на чергові розборки, хто які документи правильно оформив для того, щоб ці ракети були в Україні. Тому Вибач, будь ласка, до речі, ти ж пам'ятаєш, Зеленський сам заявляв, з'ясувалося, що контракти на постачання Петріот, це його слова були, зірвані українською стороною, тому що не оформлені документи і технічні питання. Це ж не наші партнери винні. ну, Але дивіться, жодна людина не покарана за це. Жодна людина. абсолютно. І я вважаю, що покарання було максимально бути жорстким, тому що якщо ми от говоримо цей жахливий інцидент, який трапився, і на полігоні загинули люди, і організатор зараз під вартою в СІЗО, то, вибачте, через головотяпство окремих чиновників Зеленського ми не отримали вчасно ракети і загинули теж люди, наші люди, і зруйноване майно. Але тут це все проходить якось так повз, і Зеленський просто констатує: ну, зима буде важка, ракет немає.
Ну, така сумна, знаєш, це так, вибачте, але от так склалося. Виправити Да, ми не знаємо як, не можемо, тому виправляйте самостійно. Це я зробив просто, все, що зміг. да. Тож це нагадує, що спасіння потопаючих справа рук самих потопаючих. Але де ж тут ефективність держави? Це перше питання. А друге, ну якщо він замінив уряд, ну той був неефективний, той був слабкий, той був ніякий, але ж цей потужний і незламний. І тут Зеленський виходить і каже: я тут дізнався, що план оцієї потужності і незламності в жахливому стані. Він не виконується. Ну тож, до липня місяця він взагалі не знав про це. Попередній уряд від нього все приховував. Тож знову грав батько нації, і знову історія тільки про одне: рятуйте, як себе можете. Але ж це не державницька позиція. Більше того, дивись, народний депутат України Вадим Івченко підтвердив інформацію, що гроші на зарплати військовослужбовцям є тільки до серпня. Як тут не згадати Кучму з його «це ж все було», це ж все було, це ж в минулому році було, в позаминулому році було, поза. Кожен рік вони планують гроші до 1 вересня. Але заплановані, він каже, гроші до кінця року, які б йшли на зарплати військовим, витрачені паном Федоровим на закупівлю дронів. При тому якось дивно виходить, що дрони одної компанії. Ну, це окрема історія, ми про це поговоримо. Але скажи мені, будь ласка, ця історія помітно руйнує легенду про ефективність міністра оборони Федорова. То, по-перше, за рахунок чого буде компенсована ця дира в бюджеті? І чому кожен рік ми бачимо, що у серпні закінчуються гроші саме на зарплати військовим, але чомусь дивно є гроші на кешбеки, єбачки, 1000 весни, підняття зарплат силовикам. Скажи мені, будь ласка, це питання в пріоритеті чи просто от так складаються зірки і от такі у нас постійно уряди? Це дійсно традиційна історія кожного року. І я думаю, що це один із таких методів легкого шантажу Заходу, що бачите, в нас критична ситуація, давайте терміново кошти. Це поки що працює цей механізм, ну, умовно чітко, і гроші знаходяться. Плюс ми розуміємо, що фінансова підтримка Заходу в цьому році, слава Богу, визначена, що дає Володимиру Олександровичу знову можливість продовжити своє політичне життя в спокійному режимі, там призначаючи, звільняючи, кого він вважає за потрібне. Але єдина різниця цього року і оцих хронічних дефіцитів українського бюджету – це зміна уряду, насамперед прем'єр-міністр. Я думаю, що і в випадку з заявою Зеленського по енергетиці, і в випадку дірки в бюджеті і багатьох інших речей, це насправді дуже непогана риса Корецького, який вирішив, для чого я маю надягати собі на голову проблеми своїх попередників, щоб вони потім розпинали і за мої помилки, і за їхні помилки. Я краще одразу руками президента повідомлю суспільству, що бачите, все-таки цей уряд попередній був не дуже успішний. І зараз, якщо ми пройдемо зиму або знайдемо гроші, то це вже моя заслуга як нового прем'єр-міністра. Це красива історія. Тут Сергію треба віддати належне, він вміло це зробив. І ми ж розуміємо, що якщо б попередній уряд залишився, ми б далі отримували красиві слайди, що все добре, все гарно розвивається. А от ті проблеми, які ми зараз маємо, вони зараз будуть швидко вирішені. Це вони мають дуже локальний характер. Будемо бачити, як буде розвиватися ситуація далі, але мені здається, що дійсно в нас пріоритетами в державі є маса викликів. Бо Зеленський живе утриманням влади. Його оцих коло цих 5-6, яких насправді на порядок більше, вони займаються єдиним це грабунком держави. І всіх їх об'єднує мета вижити в цій ситуації. Чим довше вони живуть, тим довше грабують. Кожен день плюс. От і все. Воно інколи співпадає з порядком денним нації, що країна має продовжити свою боротьбу і вижити як держава, а інколи не співпадає, як ми бачимо в випадку з Міндічем, як ми бачимо в випадку з Штілерманом і багатьма іншими. До речі, Штілерман обіцяв вже найближчим часом, що він продемонструє і антибалістику,
і ППО України дешеве, дуже дешеве, яке взагалі там супер буде, і багато чого іншого. Гучні заяви, навіть пропозиції по зміни Конституції. Ну тож, заявами тут вони все добре роблять. Наповнення інформаційного простору заявами відбувається навіть з випередженням планів. Але ж це не може допомогти Україні. Ба більше того, всі пам'ятають, що коли повинні були дати гроші на дрони, наші партнери, і ти пам'ятаєш це теж, я думаю, всі це пам'ятають, ці гроші вчасно нам не дали. Пообіцяли, що вони зайдуть в липні. Липень закінчується. Чи отримаємо ми ці гроші? Тому що тоді саме недовіра до того, що відбувається, скажімо так, відтермінувала це надходження. І поки не зрозуміло, чи отримає ці гроші Україна. Скажи мені, будь ласка, а чи стало щось цим більш-менш ясно? Бо я бачу найцікавіший момент. Наші європейські партнери, ну якби не дуже активні в питанні захисту Фьодорова. Вони ставлять запитання, але це кардинально відрізняється від того, що було в минулому році, коли були протести, і вони ставили не запитання, а жорсткі умови по поверненню незалежності НАБУ і САП. По Фьодорову чомусь нічого не ставлять. То що у нас з грошима і чому така позиція партнерів? Як ти думаєш? Дивіться, по грошах, я думаю, що в цьому році ми отримуємо достатнє фінансування і достатню фінансову підтримку від наших партнерів. Ці гроші вже були озвучені. Вони Так. можуть не в повному обсязі дійти, а трошки пізніше, але вони будуть. От проблематика наступного року мене набагато більше турбує, Тому бо вони теж заплановані. Ті ж гроші теж заплановані. ну, дивися, вони то заплановані, але Європа йде в супервибори, так? Тобто багато ключових держав Європейського Союзу проходитиме через цей політичний цикл. Ми вже почули заяви Італії, що, вибачте, війна, ну так, ми нею переймаємося, далі підтримуємо, навіть готові взяти Федорова до себе в якості радника. От такий посилаючий сигнал, що ну не хочете його перепризначати, значить, десь ми його готові до себе забрати золотим парашутом, мабуть. Що. От, але підтримувати Україну в тому обсязі, як ми підтримуємо в цьому році, Італія не планує. Щонайменше публічно це озвучено. Ця позиція може помінятися, може переглянутися, але це буде далеко не єдина Італія, і ризики є достатньо високі. Вибори Чи ще будуть у Франції, вибач, будь ласка, і Польщі гарантовано. Також вибори Звичайно. планують. Да. І це теж може нести загрозу для України. Плюс Німеччина, тобто все буде достатньо серйозно, і на це робить ставку Путін, який сподівається, що йому вдасться черговий раз пропетляти, там перечекати, і от тут картинка помінялася, і його знову десь там приймають, чи хочуть слухати, чи там умовно менше підтримують Україну, що в будь-якому випадку для Росії є суттєвою допомогою. Чи вдасться, скажімо так, протягнути без західних грошей? Однозначно ні. Бо війна – це гроші, насамперед. Окрім бойового духу, окрім вміння битися, але без грошей ти довго героєм живим бути не зможеш. В випадку Федорова, ну, це було очевидно, що цієї хвилі підтримки, як мала антикорупційна інфраструктура з Заходу, він не отримає. Бо на Заході все-таки поважають інституції, навіть якщо вони відсутні, чи інструменти управління державою, чи механізм управління державою, навіть якщо його немає, або він зруйнований Зеленським. Вони розуміють, що це виключно прерогатива президента. Так, це може бути дивне рішення для багатьох, чи для них, чи для когось з них. Але тим не менше він вирішив в рамках своєї компетенції змінити міністра оборони. Він вважає його неефективним. Чи як він сьогодні заявив, здається, що я не маю розбиратися, хто правіший чи лівіший, та мені треба діяти далі. Ну, цю ж риторику ми чули від нього неодноразово, коли його запитувалося, чому такий бардак в країні. Він розповідав, що займається глобальними завданнями. По Федорову я ніколи не був його там таким різким антагоністом, скажу відверто, і я завжди вважав його кращим серед гірших, одним з кращих серед зеленої команди. Але коли я чую риторику, що це найкращий міністр оборони в історії України, що без нього все завалиться, ну мені це смішно слухати. Бо це йде від тих самих людей, які нам розповідали, що без антикорупційної інфраструктури держава існувати не зможе. От антикорупційні інфраструктури ми святкуємо вже там 11 чи 12 рік. Результати, ну, більш ніж плачевні, я би сказав.
окрім гучних викриттів, всі фігуранти або в бігах, або в підозрах, з якими вони вийшли з СІЗО, абсолютно спокійно продовжують ту саму діяльність, якою вони займалися. І ми маємо тільки час на відзначення подій, там річницю відстоювання незалежності НАБУ і САП, там ще якихось красивих фуршетів. Потім ті самі люди нам розповідали, що у 2019 році, що Володимир Олександрович – це надія на зміни, давайте міняємо нове на старе, все буде фантастично, прекрасно, без нього ніяк. Потім виявилися знову якісь проблеми. Ті самі люди нам розказували, що Умєров – це найкращий міністр оборони, без якого ну просто нічого не буде, це надія на зміни, це реальні реформи. Вибач, всралися з Умєровим так само. Тепер вони займаються пропагуванням Федорова. Ну, по-перше, я би був категоричним противником того, що люди без фаху, які вже оголосили себе фахівцями з антикорупційної реформи, ну так доведіть цю справу до кінця. Чому цей механізм не працює в тому вигляді, як би мав працювати? Що дійсно чиновники категорії А, які займаються корупцією, сидять в тюрмах. По-друге, якщо ви стали вже фахівцями в Міністерстві оборони, ну вибачте, в чому я маю величезні сумніви? Ну, може, все-таки будемо скромніше якось працювати, там в рамках окремих проєктів показати свою результативність. Не тільки про F-16 розповідати, які ви провели в країну, але й загалом показати, от у нас була реформа, ми хотіли це зробити, у нас це не вийшло тому що. Ми ж, до речі, тому що від Федорова так і не почули. На свою прес-конференцію, яку він вийшов, він просто розповів, що я слуга президента. 7 років надійний його там помічник. Без жодного навіть натяку, що позиція ця помінялася. І я просто хочу бути міністром оборони. Ну давайте зараз завтра тетя Валя вийде, скаже, що я хочу бути головнокомандувачем Збройних сил України. Тому що в мене чоловік військовий, я прекрасно розуміюся в військовій тематиці, і вже 6 місяців вийшла, як вийшла за нього заміж. Я вважаю, що в мене є необхідна компетенція для головкому. Отак ми дійдемо до абсурду. Ну, і останній момент, при всій повазі. Але якщо ти хочеш бути антикорупціонером, треба ним стати спершу. А коли є дуже багато запитань, чим ти насправді займався, ну, я би так гучно на себе антикорупційний прапор натягнув. Бо може виявитися, що ноги голі.